Вітаємо усіх глядачів і глядачок Суспільного, з вами Рефрен. Релігія, наука і мистецтво – це три гілки одного дерева, так сказав Альберт Ейнштейн. Не будемо з ним сперечатися і саме цьому присвятимо сьогоднішній випуск. Ну а в гості запросили співачку-менторку Ольгу Горбачову, яка поєднує в своїх музичних шоу психологічний тренінг з музичною програмою. Поїхали! Чи може природа бути митцем? Так, безумовно, і це доводить кожен її витвір, який є взірцем гармонійності. Виставка «Музика польоту» відкрилася нещодавно у Запорізькому краєзнавчому музеї. Вона поєднує птахів, їхні співи і звуки музичних інструментів. Це побачили і почули наші кореспонденти. Виставка про птахів, музику та натхнення. У Запорізькому обласному краєзнавчому музеї у відділі природи відкрилася виставка «Мелодія польоту», на якій діючу експозицію птахів вирішили поєднати зі звуковим рядом. Відтепер, споглядаючи за пернатими, відвідувачі музею мають також змогу слухати їх заспокійливий спів. Ідею доповнити експозицію голосами птахів запропонувала Лариса Єрохіна, старша наукова співробітниця обласного краєзнавчого музею. Ну, керувалися тим, що ми хотіли показати експонати, які знаходяться в нашому музеї. Ну, хотіли їх показати трохи під іншим ракурсом. Не тільки відобразити їх біологічні особливості, оскільки ми відділ природи і ми показуємо опудала, а показати їх дещо під іншим кутом. Ми ходили в експедиції, ми збирали в розвідці, ми зверталися в різні організації. Коли у нас вже все, матеріали були зібрані, то виставку ми змонтували десь за 2 тижні. В оформленні експозиції взяв участь і директор музею історії музичних інструментів «Барабанза» Денис Васильєв, який разом із дитячою музичною школою номер 1 надав інструменти. Ну, мені дуже приємно, коли в нашому музейному просторі міста Запоріжжя з'являються такі спільні проекти партисипативні. З ідеєю до мене звернулися фахівці обласного краєзнавчого музею, і я з радістю відкликнувся прийняти участь, і ми надали музичні інструменти для проведення цієї виставки. Мене більше всього вразило те, що тут поєднано птахи та музичні інструменти. Якщо я, от, наприклад, людина, яка закінчила музичну школу, я можу там духові інструменти якось поєднати з птахами, то мені, наприклад, дуже дивно, дуже на різні думки навіює, наприклад, поєднання сови з бубном, або ж все ж таки поєднання лебідя з електрогітарою. Тобто цей от філософський підтекст виставки, який ти гуляєш по ній, вона змушує тебе от подумати, задуматись про щось своє. У Запорізькому обласному краєзнавчому музеї виставка «Мелодія польоту» діятиме до лютого, тож з настанням холодів, коли неможливо буде послухати природний спів птахів, запоріжани можуть завітати та насолодитися їх співом у теплій музейній атмосфері. Отже, сьогодні гостею рефрену буде Ольга Горбачова, співачка-ментор. Вітаю вас, Ольго. Я вас вітаю. Ви відомі як телеведуча, як співачка, але от це цікаве слово «ментор». Останніми роками ви проводите тренінги для жінок саморозвитку і в незвичній формі. Розкажіть про них. Ну, я так не начебто стала наставницею українських жінок, сучасних, молодих, розвинених. Це сталося не через моє бажання чомусь вчити. А я дуже люблю вчитися. Ну і, власне, я вчителька.
за освітою. Але, повторюся, це сталося не через моє бажання когось навчити і розказати, як жити. Це сталося так, ну, за викликом долі, не начебто, коли ми з моїм чоловіком спочатку розлучилися, а потім побралися знову з продюсером Юрієм Нікітіним, то дуже багато жінок підходили і казали нам слова вдячності, що дякуємо, ви врятували нашу родину. Я не розуміла, як це я врятувала, я ж нічого не робила. Вони просто, от бачите, людям достатньо маленького прикладу, маленької казочки, щоб вони повірили, що вони можуть так само. А скрізь, ну, принаймні, те, що зараз відбувається в засобах масової інформації, в соціальних мережах, більше прикладів розлучень, публічних розбірок, публічного якогось звинувачення один одному, ніж такого прощення і давання другого шансу своїм стосункам, своєму коханню. Тому, коли вже пішла така енергія, що я змогла бути корисною і змогла використати свою відомість на щось дійсно цінне в цьому світі, на збереження родини, то я стала ділитися тими інструментами, які мені допомогли після розлучення усвідомити, що було не так в нашій парі, що я можу особисто зробити для того, щоб самою стати щасливою, і щоб мої діти і мій чоловік почувався зі мною разом дуже, також дуже натхненним і радісним. Ось так все почалося. Спочатку були лекції, а потім я робила і в Запоріжжі, власне, так само жіночий фестиваль, він мав назву «Сонце», де протягом дня давали лекції майстри, психологи, процесуальні терапевти, консультанти з сімейних системних розстановок, з якими працювала я. Вони навчали жінок, а ввечері я давала свій концерт, був дуже класний фестиваль, але цього разу я ще щільніше поєднала ці жанри, і мій останній тур – це музичний тренінг. А що ми робимо? Ми тренуємо позитивне мислення на основі пісень афірмації альбому «Сила». Щойно вийшов мій вже п'ятий альбом як артистки. Мені здається, що тільки зараз я знайшла ту форму, заради якої, власне, було варто прийти в музику. Знаєте, я ніколи не йшла в музику, тому що я мріяла бути популярною. Я була дуже популярна як телеведуча, вже вище було стрибнути нікуди. Але я... ну, конкуренція – це не для мене і не про мене. Я не можу стояти там, скажімо, на пагорбі чи на верхів'ї якоїсь гори і розкидувати інших ліктями. Мені краще піти і залізти на іншу гору. Я завжди шукаю якогось нового інтересу і натхнення в житті. І, власне, я саме в такий момент, коли телебачення стало моєю рутиною, ризикнула піти в музику. Я завжди писала пісні, але мені здавалося, що це не цікаво, я нікому їх не показувала, окрім мого чоловіка. Оскільки він все ж таки найзнаніший експерт в цій сфері, я йому спочатку не вірила, що він каже, що я пишу гарні пісні, але коли він вже це повторював стільки років, то я ризикнула їх опублікувати. Проте це були пісні, власне, про страждання, і вони були деструктивними, як більшість сучасної музики. Я зрозуміла, що музика з негативними і болючими посланнями, її стає аж забагато і для рівноваги в світі, і для того, аби поєднати довгі лекції саморозвитку, або там книжки Нарбекова, бо, ну, знаєте, як коли людина сама себе запевнює, що вона вилікується, їх можна поєднати в форму поп-пісні. Я зробила пісні афірмації. Афірмації – це позитивні установки для нашого розуму, які програмують нас на успіх, щастя, нове, ну, таке саме відчуття, так, дуже сильне, потужне і, ну, майже досконале, тому що я все ж таки вірю в людську досконалість, її треба прагнути, і ми дуже величні за своєю природою і не використовуємо всю нашу силу навіть на 50%. Отримуєте фідбек від тих, хто до вас прийшов? Звичайно. Ну, ви можете почитати на моїй сторінці в Інстаграм. Я більше там знаходжусь, ніж в Фейсбуці.
Просто те, що люди пишуть про концерт, власне, про цей музичний тренінг, який відбудеться сьогодні в Запоріжжі, і цими днями був у Дніпрі, і в Харкові, і в Одесі, можете все почитати. А вчора сталася дуже така для мене визначена річ. У нас буквально ось за декілька хвилин до початку закінчилися білети, квитки в театр драми і комедії. І це не начебто така звичайна річ для артиста, але в мене в житті ніколи такого не було. І зважаючи на те, що я не популярна артистка, так, я не топовий артист, я просто там відома людина, якусь хтось бачив Мелорами, хтось знає мою групу Арктика, хтось чув мої пісні з Іриною Білик, так щось десь бачив, але про що вона не знає. Так ось, оскільки я не мегапопулярний артист, у якого трапляються такі аншлаги, то це означає, що люди йдуть на унікальність, знаєте, і на якість того, що я можу дати. І оскільки цей новий проєкт і мій альбом новий називається «Сила», то я дуже сама увійшла зараз в свою силу і як ніколи в житті впевнена в тому, що це є мій шлях – іти розмовляти з жінками. Наостанок, для наших глядачів, які, можливо, цього разу зможуть потрапити на ваш тренінг, якусь пораду, таку як базову. Слухайте мій альбом «Сила». Якщо ви не знаєте, яку створити поки що собі афірмацію, якщо у вас поганий настрій, якщо ви вважаєте себе недостатньо гарною, недостатньо розумною, недостатньо талановитою, просто слухайте, вірте в себе. Це допоможе жінці, напевно, більше, ніж наука в нашому світі. Жіночому. Дуже-дуже дякую вам, Ольго. А для наших глядачів у нас є ще дещо цікавеньке. Минулими вихідними у парку «Дубовий гай» відбувся третій всеукраїнський фестиваль «Рок проти алкоголізму». Його учасники доводили, що рок – це не згубні звички, а свобода. А свобода вона не на дні пляшки, а у серці кожної людини. Як це було, подивимося у нашому сюжеті. У Запоріжжі вже втретє відбувся фестиваль «Рок проти алкоголізму». Впродовж двох днів на сцені «Дубового гаю» виступили гурти з Києва, Дніпра та більшість артистів із Запоріжжя та області. Гурт «Бабурвуд», назва якого запоріжанам, напевно, що добре зрозуміла, з Хортицького району, був створений 5 років тому. Його учасники співають про любов, про плин часу і наболіле для Запоріжжя проблеми екології. Вони стане били, пока над городом дим. Учасники гурту впевнені, озвучення проблем є першим кроком до їх вирішення. Це стосується, зокрема, проблеми зловживання спиртними напоями. Якщо молоді нема що робити, тому іщуть, я не знаю, якісь розлучення в алкоголі. А якщо займатися спортом, музикою, будь-чим себе займати, то на алкоголь не буде просто часу. Люди повинні чути це, котрі не чують. Як свідчать дані ВООЗ, за минулий рік в середньому один українець випиває 13,9 літрів чистого спирту на рік. Наша країна займає 6-те місце серед європейських країн за рівнем споживання алкоголю. Не вживають та іншим нарадять музиканти з гурту «Простір часу». До 25 років в мене трошки був такий період, як я відчув, що схиляюсь до цього, до алкоголізму. Потім вирішив для себе, що мені це не потрібно. І вже от з 25 років, 20 років не употребляю зовсім. Я взагалі від алкоголю відмовився уже більше 5 років тому. Без краплі алкоголю підняв градус позитивних емоцій музичний коктейль із року та блюзу від Deluxe Blues Band. Гурт існує з 2010 року. Увесь цей час музиканти постійно експериментують, поєднуючи два стилі музики. Як це кажуть, trying to keep the blues alive. Намагаємося підтримувати блюз живим. Тобто ми пишемо свої пісні, ми граємо не тільки якісь там стандарти, як це має бути, бо кожен блюзмен має грати пісні своїх
попередників. Пишемо свої пісні, граємо їх і гадаємо, що вони подобаються людям. За два дні на фестивалі виступили 22 гурти. І кожен із них по-своєму доводив, аби радіти життю не потрібні жодні допінги. Наче магніт, коли немає бабла, ми просто робимо біт. Біт-біт! Продовжуємо розповідати про фестиваль степових культур «Легенди степу», який відбувся нещодавно поблизу села Салтичія Чернігівського району Запорізької області. Тепер розкажемо про людей, які присвятили своє життя реконструкції скіфської доби. Перші згадки про кочовий народ скіфів, що з'явилися в українській степовій зоні, датовані 7 століттям до нашої ери. Свідченням про їх присутність на території Запорізької області, зокрема, археологи та вчені називають численні кургани та могили. Зокрема, такі як курган Солоха у селі Велика Знам'янка, відоме на весь світ місце поховання скіфських царів, в якому знайшли стародавню реліквію – скіфський гребінь. Гайманова могила – поховання з великою кількістю коштовних прикрас та предметів побуту біля села Балки Васильівського району тощо. Скарби скіфських курганів свідчать про велику майстерність та неабиякий художній смак давніх майстрів. Саме тому історія кочівників та їх культурне надбання так вабить історичних реконструкторів. Так, до прикладу, на фестивалі «Легенди степу», що проходив на горі Обаташ, села Салтичія Чернігівського району, театри історичної реконструкції «Скіфський стан» та «Відродження» познайомили гостей фестивалю з самобутністю культури, побуту та традицій цього кочового народу. Зараз дуже багато ми знаємо про Першу і Другу світову війну, про козаків, про їхню добу. А от за скіфів мало хто знає, мало відомо. Так як у нас на території нашої Чернігівської ОТГ існує театр скіфської звитяги «Скіфський стан», зараз це громадська організація, ми маємо велику чесну можливість дізнатися про скіфську культуру, скіфських народів, а саме це скіфи, царські скіфи. Багато розкопано курганів, багато знайдено матеріалів. Те, що ви зараз бачите на мені, на моїх друзях, це точні реконструкції тих костюмів, тих вбрання того і побутового, і святкового, яке було у скіфів. Театр «Скіфський стан» – єдиний в Україні, що займається реконструкцією вбрання, побуту та звичаїв царських скіфів. Як розповідає його засновник, а нині голова Сергій Мелешко, в скіфській культурі переважав так званий звіриний стиль. Скіфи зображали оленів, левів, пантер, коней і інших тварин та птахів на золотих бронзових прикрасах, а також на дерев'яних та шкіряних виробах. Тож цей стиль прослідковується в одязі та зброї самих реконструкторів скіфського стану. До речі, у вбранні царських скіфів, на відміну від інших етнічних груп, переважали більш яскраві та насичені кольори. Вони вийшли з шаманізму і ще не прийшли, скажімо, до такої релігії сталої. В них вже почали з'являтися боги, скажімо, ну це був більше аналог грецьких богів. Ну, там вони були ще далеко в шаманізмі, а там були тотеми, тобто звірі-покровителі, або сила зверина, тобто окремі, скажімо, бралися або лапа лева, да, або глаз орла, да, і це все символізувало определені качества.
Біолог і краєзнавець Сергій Тороб з Нікополя на сайті бібліотечно-інформаційного центру «Слово» розповідає, що найбільш поширеним головним убором у скіфів безумовно був башлик. На його думку, судячи з зображень, що дійшли до нас, скіфи носили башлики двох типів – із загостреною верхівкою і м'які. Віталій Кушнір, член театру «Скіфський стан», наочно продемонстрував вигляд цього головного убору. Башлик, такий скіфський башлик. Це така типова шапка мітра з такими ушками, а другий був такий прямий. Ну, звичайний такий башлик. Скіф теж була така мода. Ще один колектив реконструкторів, що взяв участь у фестивалі «Легенди степу» – це театр «Відродження» з Мелітополя. В його складі 30 учасників, які відтворюють одяг, предмети побуту та культури скіфів, а також займаються бойовою реконструкцією. У своїх показових виступах реконструктори з «Відродження» використовують прототипи скіфської зброї та спеціальну амуніцію. Це натільні обладнання. Ладунки, щити та металевий шолом, що мав форму горщика. Скіфський шолом, вони робились з грецьких, брався шолом грецький коринського типу. Вони спилювали лицеву частину. Ось брався такий шолом. Спилювалася лицева частина та цей комір. І підшивалася чешуйка. Вона чому саме так? Тому що в основному скіфи були це кіннота, або важка кіннота прориву, або кінні лучники. Це скіфський меч, він називається ката. Це повнорозмірна реконструкція меча 6 віку до нашої ери. Ось це скіфський щит. Повнорозмірний. Було два види щитів. Один був зроблений з шкіри, він кріпився за спиною. І він захищав від стріл та ударів по спині. Це саме от щит на руку. Він невеликий, зручний у використанні під час конного бою. Що в степях стоїть? Гілон сказав, я буду першим, і лук Геракла покорю. Но не судьба була, мабуть, надіть на роги тетиву. За ним наш Агафірс не сміло. Взяв лук, щоб подвиг совершить. Но действовал он неумело, не натянул он тетивы. І тільки скіф, ізбранник Божий, умело к ділу подошел і взяв лук в руки через ноги, рішення вірне знайшов. Саме так реконструктори обох театрів відтворюють легенду давньогрецького історика Геродота про виникнення скіфів. За нею Геракл, коли був у цих степах, потрапив під вплив скіфської богині Табіті. Із нею у нього народилося три сини – Агафірс, Гелон та Скіф. Одного разу батько вирішив піти, залишивши свій лук зі словами – хто натягне на лук тятиву, у кого вистачить сил це зробити, той і буде правити цим народом. На цьому ґрунті виникла невелика бійка між братами. Після того, як скіф переміг і взяв лука, він став царем скіфів. Після своєї перемоги він побачив братів і вручив їм по частині свого народу. І з тих пір пішли гелони, агафірси і скіфи. Основу ми взяли у Геродота. Ось основні ключові події. А далі заримували. У гори Обаташ, що в селі Салтичія Чернігівського району, на якій, власне, відбувався фестиваль «Легенди степу», на думку Сергія Мелешка, є своя потужна енергетика. І у порівнянні з Мелітопольською кам'яною могилою, тут енергія значно чистіша та потужніша. Гора Обаташ, в переводі з тюркського, воно означає або священне місце, та ж камінь, тобто священний камінь. Ця гора була священною на протязі тисяч років у наших далеких предків, у людей, які жили в цьому степу.
І за це, каже, не тільки сама назва гори, кажуть, скажімо, цепочки курганів, які ведуть до цього місця. Тобто кургани теж не насипали, не де попало, в особливих місцях. І, собственно, і сама енергетика гори Абатаж. Не всяка людина, ну, скажімо, усвоює цю енергетику, так як сучасне людство одійшло дуже далеко від природи, від навколишнього середовища. Учасники клубів реконструкції впевнені, подібні до цього фестивалі несуть відродження та популяризацію багатовікової культурної спадщини кочових народів. Тож сподіваються, що в майбутньому фестиваль стане традиційним і приверне ще більше уваги з боку громадськості. Ну а на цьому у нас все. Рефрен прощається з вами. Чекаємо на зустріч наступного тижня. Па-па!